Вітаю всіх глядачів Антенна Студіо. Сьогодні у нас в гостях депутат обласної ради, керівник компанії ДАК Олексій Григорович Давиденко. Вітаю вас, Олексій вечора. Григорович. І доброго хотіла б дня. З вами поговорити на таку дуже нагальну для Сміли тему. Це от колапс у міській владі. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Як бачите її ви? Ну, ситуація дійсно складна. Ну, сказати, що це колапс. Ну, бо можливо, вже дуже затяжно, вже четвертий, так, вже чи п'ятий місяць. Будемо казати одне цензурне слово, яке можна сказати, а решта слів нецензурних, які можна сказати, охарактеризувати, яка ситуація Сміла і що зараз склалося. Ну, депутатом обласної ради я перший раз, перше скликання. Тому охарактеризувати, як працює обласна рада, ну, хронології, розвитку, мені важко сказати. Але депутатом міської ради я обирався, був чотири рази обирався, тричі я повністю діяв весь час, тому що останній раз, у 2015 році, я був обраний і депутатом і міської ради, і обласної ради, то я склав повноваження міської ради і працював як депутат обласної ради. Але перед цим три скликання я повністю працював. І порівнюю ситуацію, як кажуть, все визнається в порівнянні. Кожним роком, з кожним скликанням все гірша і гірша ситуація. Іменно гірша ситуація з складом депутатським, з корпусом депутатським. Можливо, це зв'язано з тим, що коли я починав свою депутатську діяльність, це мене перший раз обрали в 1987 році, молодого інженера, і тоді я працював з молоддю на електромеханічному заводі, тоді проводилася школа депутата. Тоді проводились навчання, тоді підготовка йшла. Незалежності від того, якого ти віку, але, будемо так казати, всі сідали за парту, і всіх учили азам депутатської діяльності. Ну, от, наприклад, така ситуація. От, предположимо, зараз нинішнім складом депутатів, 36 депутатів міської ради, проводиться таке заняття, перший урок, будемо так казати, етики і естетики. І розповідають цим депутатам, що є елементарні норми поведінки, елементарні норми естетичного виховання і так далі. От, наприклад, ну, не можна на засідання сесії міської ради приходити в джинсах або приходити ще гірше в шортах. Повинно якийсь бути дрес-код. Ну, джинси вже стали нормою. Ну, так, можливо, так. Але, знову ж таки, так. Да. От тут же я хотів це сказати. Наприклад, у джинсах із дирками на колінах і, вибачте, на сідницях можна приходити на корпоративи, так, на вечірки, але зайти на сесію міської ради, вроді б, неправильно, не так? А то про... ви цінуєте все таки, що це престиж, ти обраний. Ну, це не громади. Престиж, це елементи, будемо казати, ну, як табличка множення для того, щоб далі якісь більш складніші формули вивчати, так? А для жінок, для ділових жінок, дрес-код – це взагалі ціла наука. От почнемо з цього. Далі знання, елементарне знання законодавства, що також це вивчалося і також це навчалося. І от, наприклад, мені це все сильно заповнилося, от першого, ну, коли я був обраний перший раз депутатом, як це все вчилося, як це все викладалося, як це приїжджали навіть спеціалісти із навчальних закладів, як ми вивчали законодавство. І це, вибачте, в радянські часи. Коли фактично казали, що тоді система, як сказала, так і робилося. Але вивчали це. Був резерв кадрів. От, наприклад, я був записаний в резерв кадрів як і по політичній, по партійній системі, так і по технічній, по інженерній системі. Готовили спеціалісти всіх рівнів, в тому числі і депутату. Відповідно, так готовили депутата обласної ради і депутата Верховної Ради. Зараз, наприклад, ну, от, предположимо, що зібрали ми цих депутатів, ну, не будемо казати, не я, а беремо, наприклад, там, учитель середньої школи і розповідає депутатам, як себе треба вести, що не можна викрикувати зала, що потрібно, щоб щось питати, треба підняти руку, зареєструватися, так? Це ж елементарно учимо ми дітей в цьому школі. Беремо далі таку ситуацію, коли учні наших школ бачать, як ведуть себе депутати, як вони себе будуть вести в школі. Ну, на цю тему можна багато говорити, але цим треба займатися, і цим треба питання вирішувати. Слідуюче питання – це міський голова. Мені не подобається, коли говорять мер, мені не подобається, коли говорять губернатор. В законодавстві України
Такого поняття нема. Є міський голова, є голова обласної адміністрації. І міський голова, українською мовою дуже гордо звучить, не председатель і не той же ж мер, так? А міський голова. Відповідно, ну, вибачте, можливо, що я так утрірую, а всі інші – це руки, ноги, так, і інші органи, почки і так далі. Ну, от, утрірувано воно звучить, бо я думаю, ми потім перейдемо до медицинської теми, да? Так, але ж міський голова. Знову ж таки, підготовка міського голови, досвід роботи і впливовість його, і та ситуація, яка зараз відбувається. Депутати звертаються до нього, поставити на відповідне питання, внести, можливо, це неможливо. Знову ж таки, є регламент. Це треба вивчати регламент, треба дивитися регламент. Наскільки я розумію, це моє, будемо казати, суб'єктивне бачення, затверджене під порядок денний, і вносити додаткові питання не можна. Це порушення регламенту. Але ж можна, в зв'язку з тим, що не вирішуються ці питання, в зв'язку з тим, що не можна внести зміни, можна закрити 122-ту сесію, зробити новий порядок денний на 133-ту. Але ж залишились там незавершені земельні питання. Перенести їх 123-ю сесію, ті, що не вирішені в цій сесії, перенести в іншу сесію. Але зробити нормальний регламент, нормальне питання дня розглянути, комісіями розглянути, фракціями розглянути. Знову ж таки, да, важко це буде зробити, можливо і неможливо це зробити. Знову ж таки, із-за цього рівня, як міський голова себе веде, як ведуть себе час депутатів з одної сторони, з іншої сторони, у кожного є свої амбіції. Ну, міський голова повинен це все об'єднити, на то він міський голова. Як ви вважаєте, краще вже порушити регламент і внести в порядок денний, чим це загрожує порушення регламенту? Питання ж, ну, це проголосовані, казначейство прийме. Порушення регламенту, відповідно, порушення законодавства, ну, відповідно, тягне за собою всі... Але слідство. Ж ми знаємо, наскільки це розбирати. Знову ж таки, можуть бути судові позови. Ну, вони розтягнуться в часі, можливо, вже інша наступна каденція депутатів пройде, ну, але ж медики вже будуть зарплати. Прийдеться виправляти цю ситуацію, звичайно. Ну, я, ну, моя точка зору, що потрібно зараз, як можливо, погодити вже питання на 123-ю сесію, закрити 122-ю і внести ці питання на вирішені в слідуючу сесію. Але, якщо ви бачите, можливо, це і стає каменем спотикання. Що так не хочуть. Не хочуть. Ну, я чомусь так думаю, що якщо, можливо, і так, можливо, зараз їм внести ці питання, але знову будуть судові позови, знову будуть недовольства, знову будуть розглядати ці питання правоохоронні органи, можливо, але ж, як так каже Юрій Крадзинський, депутат міської ради, що якщо і будуть судові позови, то подати на них може лише юридичний відділ міськвиконкому. А якщо він не подасть сам на себе, на своїх же депутатів, ну, то ніхто, можливо, не дуже зверне. Можливо, в цьому побачать і правоохоронні органи, що є порушення законодавства, вони можуть напряму. Але ж ми знаємо, як довго розглядають відкрити правоохоронні, да, органи. Тим більше зараз є випадки, я не можу зараз сказати, яка це була рада, але правоохоронні органи подали на міську раду те, що вони незаконно прийняли рішення. Будемо казати, це перший такий прецедент, що колективний орган буде нести якусь, що по діям колективного органу відкрито кримінальне провадження. Але ж вони кажуть, що вони готові до цієї відповідальності. Можливо, ви правильно говорите, тому що зараз, як методом проб і помилок все робиться. Ми бачимо, на жаль, така ситуація не тільки в Смілі. По моїй роботі доводиться мені спілкуватися з багатьма людьми, фактично по всій Україні. Аналогічні ситуації є і в других містах, в других районах, областях, можливо, ще й гірші є райони. Але все одно, хто нічого не робить, той і не помиляється. Завжди буде, як би ми не робили, що б ми не робили, все одно знайдуться люди, яким це не подобається, які будуть там возмущатися, щоб там не було, як би там не було. Ну, тому потрібно працювати, потрібно робити. І коли вже була домовленість, наприклад, минулого разу зібралися фактично всі депутати, так? Був кворум, була більшість. Але чому себе так повів Олексій Олександрович, незрозуміло. Ну, якщо є просьба, прохання депутатів поставити на голосування, значить його обов'язок поставити. І правильно, проголосувати. Вони ж беруть на себе цю відповідальність. Так, він веде сесію, він обв'язаний, зобов'язаний це зробити. Якщо депутат просить, значить діяльність цього депутата оцінюють інші депутати. Якщо він просить поставити таке питання, значить потреба поставити на голосування. І якщо проголосує там
11, 15, 17, рішення не прийнято. І до міський голова каже, ну вибачте, бачите, ваше рішення не прийнято, значить я пропоную далі отак вести сесію, отак робити. Я б так зробив би. Ну дійсно, тому що ну вже довго вони топчуться фактично в одній і тій самій точці і не зрушує так, І в тій же ситуації, знову ж таки, ну медики, медицина – це саме больне питання, тому що люди без заробітної плати, їхні сім'ї без коштів. Але ж є і земельні питання, про які говорили, є і інші питання, є допомоги людям. Я, наскільки знаю, там звертаються люди, онкохворі, звертаються люди, яким теж та копійка має велике значення для їхнього життя, для життя їхніх сім'ї, чекати неможливо, але знову, що це таке робиться. Ну, то я звернувся до своїх колег-депутатів міської ради, все-таки от зібратися разом. І в першу чергу також звертаюся до Олексія Олександровича, що потрібно якось знайти спільну мову. Все-таки ви міський голова, і ви повинні себе вести так, що повинні вас всі уважати, повинні вас слухатися в першу чергу. А слухати будуть, коли поважають. Ну, тим паче, він навіть готовий був іти на порушення і голосувати це виконкомом, аби тільки виділити. Тобто, все ж таки, готовий був іти на порушення. А тут вже якесь порушення регламенту, це, мені здається, набагато менше. Набагато менше, можливо, і так, да. Ну, треба працювати, треба робити, нічого страшного, треба попробувати. Це ж не значить, що... Там... Аби ж тільки швидше, бо вже занадто затягнулося. Якщо, наприклад, тим більше дана ситуація, ну, як кажеться, це тільки цвіточки. Тому що, на мою чогось думку, що слідуючий склад депутатський буде ще гірший. От, можливо, я такий песиміст, але... Краще вже передбачати, да, гірше, а потім хай буде краще. А потім краще. Хай виправляється і щось робиться. Школу організує, все ж таки. Для них можливо, все ж таки буде навчання. Да. Але ж, знову ж таки, повторююся, хто нічого не робить, той не робить помилок. І якщо вже ви стали депутатами, а майбутні хочуть бути депутатами, то треба брати на себе відповідальність, треба приймати рішення. І за ці рішення нести відповідальність і відстоювати ці свої дії, якщо ви вважаєте, що це правомірно і законно. Тому потрібно зараз все-таки провести сесію. Чи закрити цю сесію з таким питанням, які зараз є, не вирішені, і віднову, або вирішити ці питання, внести ці зміни. Хоч це і буде порушенням регламенту. Ну, знову ж таки, треба усвідомлювати свої дії і приймати далі якісь дії. Добре, якщо торкнутися теми медицини, от як ви оцінюєте, чому утворилась така ситуація? От ви теж, як очільник певної підприємства, ви теж розумієте, що таке на перспективу щось робити, так, медицина, планувати, бачити реформи наперед, скажімо. Медицина – це, взагалі, медицина – це віддільна отрасль, яка требує окремого відношення, окремого, будемо казати, фінансування. Зараз, можливо, от реформа. От я, чесно кажучи, от моя позиція, я не погоджуюсь з такою реформою медицини, яка зараз відбулася, але ж вже вона відбулася і потрібно щось далі робити. Або вертатись назад, або продовжувати цю ситуацію, продовжувати цю реформу. Національна служба здоров'я, створена Національна служба здоров'я, яка фактично фінансує медичні заклади, не місцевий бюджет. Та ситуація, яка склалася зараз у Смілі, стоїть питання, от я багатьом задаю питання, а чому поліклініка району отримує кошти, чому поліклініки Черкаської області отримують кошти? Так мені ніхто на це відповідь не дав, а от смілянські поліклініки чомусь не отримують. Так, зараз така ситуація, що треба заплатити медичним працівникам зарплату. Тільки один шлях є – з місцевого бюджету. І це треба прийняти це рішення і виплатити ці кошти. Ну, тому що але власники міський бюджет, так, міська влада. Так, але ж знову ж таки, після отримання, знову ж буде ця проблема. Ну, вони твердять, що працюють над тим, щоб все ж таки менше вже коштів потребувати, все ж таки і більше на СЗУ вони запрещають. Будемо так казати, сьогодні рано я переглянув офіційний сайт Національної служби здоров'я. Да. Там багато областей, я не буду називати, які області, ну, із них дві області, які тісно співпрацюють з Національною службою здоров'я, які заключають договори, які заключають контракти. Навіть в одній з області дуже багато приватних клінік це роблять. Тобто, судячи по тому, ну, хто бажає, може зайти прочитати, я не вглублявся в ці всі нюанси, але я зрозумів для себе як. Що, наприклад, є приватні клініки, які не беруть з клієнтів кошти, їм за це платить держава.
тому що заключені договори, відповідно, йде фінансування. Але ж у них, мабуть, і був до цього гарний рівень оснащення, яке дало змогу заключити. А в наших лікарнях немає поліклініки. Звичайно, звичайно, це так. Не дотягуємо до цього. Тому ж і от до оснащення. Починаючи свою депутатську діяльність як депутата обласної ради, у нас депутати обласної ради було тоді перші два роки, були кошти на цільове використання коштів. Цільове використання коштів, в першу чергу, ми, от депутати, використовували в основному на придбання медичного обладнання, інструментарія. От для наших смілянських лікарень, поліклінік. Тому от якраз на цьому питанні треба широко зупинитися і з бізнесменами, розглянути це питання і з бізнесменами нашими місцевими. Так, це великі кошти. Це спеціальне обладнання, яке дуже дорогостояще, тому що воно виробляється, будемо казати, не серійно. І спільно потрібно витрачати кошти, і спільно треба придбавати це обладнання. Але знову ж таки, от, наприклад, я вивчав для себе це питання. Так як у нас працює немало працівників, і стоїть питання дійсно медицини, і стоїть питання того, що потрібно і не тільки їх лікувати, а потрібно і як. Це правильно. Профілактичні огляди. І як працівники підприємства проходять профілактичний огляд, і по деяким спеціальностям це декілька разів на рік, можливо. І відповідно, от в мене стало таке питання, я можу купити за свої кошти це обладнання. Але ж знову ж таки, це обладнання не специфічне, тобто не є воно специфічне для мого підприємства. Відповідно, на це ще лишні податки треба платити. Якщо, наприклад, я купляю обладнання, яке використовується в мене на підприємстві, там, верстати, інструменти, йде відшкодування ПДВ. А якщо я, наприклад, куплю ті ж апарати для штучної вентиляції легень, то я повинен заплатити 20% ще в державу. Не мені компенсація буде, а я ще лишні кошти заплачу державу. Тобто нема стимулу для підприємців? Нема стимулу для підприємців, щоб розвивати це. Значить, це комплексна програма. Це, будемо казати, програма на рівні депутатів Верховної Ради. Тому з цього всього вертаємося знову ж так, будемо казати, на шаг назад про депутатство. У нас нема так званої субординації серед депутатів. Депутати міської ради – це самі по собі, депутати обласної ради – це зовсім самі по собі, а депутати Верховної Ради – наче взагалі вони недоторканні, але ж всі чогось до них їдуть, щось поможіть, що скажіть. Mm-hmm. От повинна бути якась субординація по цьому напрямку. І відповідно і законодавча база, от проекти закону відповідно готуватися повинні. У мене було декілька разів до депутатів обласної ради, я хотів звернутися з тим, що дійсно от податкове законодавство, треба його врегулювати, для того, щоб воно все в комплексі робиться, для того, щоб, наприклад, розвивати медицину, поможе бізнес, але бізнес зараз не поможе, тому що він буде платити додаткові податки на ту, що він допомагає. Розумієте? Я звертався до депутатів Верховної Ради деякі, але вони мене не чують, вони навіть не розуміють, про що я говорю. Це знову ж таки рівень підготовки. Для того, щоб бути депутатом Верховної Ради, я чогось так думаю, що потрібно пройти всі ступеньки, починаючи там от мастера чи агронома і бути керівником великих підприємств чи державних установ, а потім вже обиратися депутатом, щоб бачити ту платформу і відчувати ту землю, на якій все це воно робиться. Но іншим будемо казати, якщо ми говоримо вже, загально це говоримо, ще яка основна проблема, от, якою б я починав би от, на рівні держави. Те ж саме податкове законодавство, кожен повинен сам за себе платити податки, а не роботодавець за нього. І тоді кожен відчує і буде вимагати від держави, від державних установ те, що зобов'язана йому держава це робити. Комунальні підприємства у нас називаються неприбуткові комунальні підприємства. На останньому виконкомі міської ради, я наголошував на цьому, комунальні неприбуткові підприємства, КНП, да, як на їх так говорять, але вони хочуть надавати платні послуги. Якщо ви неприбуткові, то про які ми можемо говорити платні послуги? Тут вертаємося ми про сплату податків. От, предположимо, я не буду вдаватися у проценти, скільки ми
скільки платиться зарплати, податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок, військовий податок. Але так просто, щоб це сказати, от, наприклад, якщо людина зараз отримує на руки 5 тисяч гривень, це говорить про те, що роботодавець за неї вже 5 тисяч віддав державу. І зараз буде мінімальна заробітна плата от 5 тисяч, так? І людина не отримає 5 тисяч на руки, тому що податок на доходи фізичних осіб і військовий з неї вирахують. Але ще роботодавець платить єдиний соціальний внесок і інші податки, які людина просто цього не бачить. І просто не треба це знати. Соответственно, відповідно, людина і не вимагає від держави, щоб держава відробила ці гроші для нього, які він заплатив. Правильно, якоюсь сферою обслуговування. А тепер предположимо, ну це ми говоримо 5 тисяч мінімальна зарплата. А предположимо, що людина отримує 10 тисяч зарплату. Значить, він, якщо і 10 тисяч за нього роботодавець заплатить, так? То виходить, людина отримує на руки 20 тисяч і сама добровільно в течение 3 банківських днів іде платить 10 тисяч податку. І тоді ви вважаєте, вона буде більш відповідальною і... Звичайно, от дивіться, ви є винятки, звичайно, без цього, яка в сім'ї не без урода, але ж основна маса платить за воду, за тепло, платить податок на землю, у кого є власність землі, да? Раніше платили транспортний податок. Але ж платили, так? Ну от зараз навіть я бачу, є монетизація субсидій, і те відчуваєш, що вже ти отримаєш гроші, що ти платиш за ці послуги. А не просто так, ти так, от крив кран л'ється, держава за мене заплатить. Звичайно. Ти вже розумієш, що ти їх отримуєш. Хоч тобі держава й дала ці кошти, але ти ж йдеш, знову ж сам їх платиш. От тут така ж сама ситуація, що не роботодавець за тебе платить, а роботодавець тобі дає ці кошти, які ти заробив, що це твоє, будемо казати, це добавочна вартість, яку створила ця людина. Він отримує 20 тисяч на руки, але йде 10 тисяч платить сам податків. І він знає, куди він платить. Що оце там, будемо казати, гроші йдуть на утримання апарата і правоохоронних органів. Ця сума йде йому на копічувальний пенсійний фонд, ця сума йде йому на медицину. І, наприклад, будучи, ну ще 10 років назад я був у Чехії, і мені дуже цікаво було, як тоді воно це все платиться. Дійсно, от у Чехії от так платять. Дійсно, що роботодавець платить ці кошти найманому працівнику, а найманий працівник сам платить. Ну, це вже свідомість людини. Свідомо. І виходить, от, наприклад, дивіться, 3 тисячі, от із тих 20 тисяч, які гривень ми беремо зараз, які роботодавець отримав, він заплатив 3, а то, може, і 4 тисячі медицинської страховки. І кожний місяць він так платить. І дай Бог, він рік не звертається до врача, до медицинської допомоги. І накаплюються в нього ці гроші. І, предположимо, у нього виходить, що там набереться в нього тисяч там 15-20, а то й 100 тисяч за весь час, коли він працює. І він звертається до лікаря, звертається за допомогою до медицини. І тут знову ж таки все як дуже просто. І лікар йому дає рахунок, яку він розписує, скільки що стоїть. Ну, лікар або там бухгалтерія, яка з цим лікарем працює. Да. І від цих грошей йдуть з його медицинської страховки. З тих коштів, які він сплатив податки. Він сам не платить, але уменшається ця сума. А та людина, яка не платить податки, нічого нема, то він платить зі своїх коштів, які він заробив. І тут зразу стоїть, вирішиться питання із заробітчанами. От зараз гостро назріває це питання, і я бачу, на своїх працівників, які ми тут в Україні працюємо, ми платимо податки, а заробітчани платять податки в Польщі, в Чехії і там далі. Вони утримують ту державу, утримують ту медицину, а для України нічого цього немає. І знову ж таки, ті заробітчани, які там працюють, приїжджають лікуватись у нас. Так? І вони лікуються за ці кошти, за які ми платимо на наших працівників тут працюють. Ну, знову ж, ми будемо говорити, велику теорію зайшли, ця робота Верховної так, це Ради. Державницька це державна, так, якась. Але ж знову ж таки пройде час, і час дуже швидко йде, постане питання, зараз в нас стоїть питання вибору міського голови, вибору місцевого самоврядування, а постане питання вибору Верховної Ради. І якщо знову ж в такому стилі ми будемо, як я знаю, ми зараз обираємо. І я згадую просто 12-й рік, коли я був кандидатом в депутати Верховної Ради, і я об'їздив дуже багато, я провів зустрічі, я провів більше, мабуть, 800 зустрічей по округу, я спілкувався з людьми, і коли я отак все розповідав дідам і бабам, і хотів казав вже їм, що я хочу, щоб ваші внуки не їздили на заробітки, щоб їх тут була робота. Вони кажуть, ну ти красиво все розповідаєш, нам це все подобається, але ж ти розумієш, це колись можливо буде, а колись може і не буде. А перед тобою був такий самий тут Петя, він нам дав по 100 гривень, і ми щасливі.
І якщо ми далі так будемо продовжувати, от ми будемо мати те, що ми зараз маємо. Ну, давайте тоді на фінал, от ви скажете свою думку, на що тоді повинен зараз звертати увагу виборець? Бо скрізь кажуть, 100 гривень, якщо взяли, то все одно думайте совістю. От що це совість, що це розум повинні людям підказувати? Ну, якщо вони обирають міського голову і депутатів. Ну, все-таки, знову, трошки про законодавство. Зараз таке законодавство виборче, що, як, наприклад, я не член, або не хочу діло мати ні з якою партією, та? Значить, я не можу бути кандидатом депутата. А по Конституції кожен має право бути обраним. Так? Знову ж нас поставили в такі рамки, що тільки партійна система. Була б мажоритарна система, хоч всі кажуть, що це неправильно. Можливо, для Верховної Ради мажоритарна система і неправильна. Але для місцевого самоврядування, от для рівнів міської ради, все ж таки було б, щоб була 100% мажоритарна система. Чому? Було б дуже правильно, я думаю, більшість, можливо, всі сміляни зі мною погоджуються, що кандидатом депутати міської ради повинні віддвигати улькоми, ОСББ, трудові колективи, а не партії. Так? І потім, коли, наприклад, буде працівник, депутат там, от ОСББ, чи от ДАКа, чи от школи, так? Чи от медицини, то вони будуть його питати. Да? І він, відповідно, буде вести себе так, що він залежний від цих людей. Зараз говорять, що там на свій округ, та нема вже округа ні в кого, да? Є тільки партія. От оце, будемо казати, можливо, це над нами роблять експеримент, я не виключаю, що треба ошліфувати цю систему, як воно це все діло пройде. Можливо, так. Але ж, знову ж таки, вертаємося до цього, що кандидатами в депутати повинні бути люди, ті, які щось зробили, щось досягли, щось можуть. Ну, в першу чергу, от моя, знову ж така позиція, і я всім би так рекомендував, якщо ви бачите, що ця людина безробітна, та ніяк вона ніякого морального права не може бути депутатом. Якщо, вибачте, він собі толку не дасть, то що він може говорити? Що можна говорити про те, що він щось буде людям робити? Якщо він сам не сплачує податки, да. Це місто теж. Як за весь час своєї трудової діяльності я жодного дня не був безробітний, мені часу не вистачає, щоб щось робити. Я знаходжу, що робити, як робити. І будемо казати, що громадською роботою я займаюся в ущерб своєї роботи виробничої. І фактично в ущерб тим людям, які в мене працюють, які зі мною працюють, я трачу цей час. Але знову ж таки, я отак задумувався над цим питанням, якщо далі це розвиватися, будемо казати, тему законодавства. От депутати в нас працюють на громадських засадах, так? Місцеве самоврядування, це депутати міської ради, районної ради, обласної ради. Всі депутати працюють на громадських засадах. Ніхто за це зарплату не отримує. Офіційно зарплату за це не отримує. Так, да, є там різного роду, будемо казати, дивіденди, тіньові, не тіньові. Це, будемо казати, друге питання. Але офіційно держава зарплату цим людям не платить. Постає питання, а чому міський голова повинен бути на зарплаті? От я собі задавав це питання. Тоді не буде, вибачте, лізти гуже і не гуже на посаду міського голови. А будуть, але ж він знаходиться на робочому місці. Депутати приходять лише на сесії, там міжсесійний період. Ну, якщо взяти, будемо казати, історію те, що є, то давайте проаналізуємо, скільки нинішні попередні депутати знаходились на своєму робочому місці. Міські голови, так. Mm-hmm. То в них відрядження, то в них ще щось. А учитуя ситуацію розвитку системи онлайн, системи всякої інформації. Ну, а враховуючи те, що ми вже пройшли досвід роботи в карантині, на дистанційному управлінні, так, то тут можливо і дистанційно управляти. Але знову ж таки стоїть питання. Стоїть питання, що це повинен бути міський голова, а не, вибачте, председатель чи мер. От тоді буде, можливо, щось і буде. І знову ж таки, тоді були б міськими головами люди, які дійсно хочуть щось зробити, щось змінити в цьому місті. От, наприклад, я бачу ситуація, ну, що потрібно, будемо так говорити, що потрібно людям, да? От почати треба з цього, що потрібно людям. Ну, якщо взяти із Древнього Рима і так сказати, що хліба і зрелість треба було, так? Якщо зараз це, будемо казати, більш культурніше і перенести на наше життя, то людина повинна мати нормальну роботу,
Людина повинна мати нормальний побут, людина повинна мати, а це розширюється як, нормальна медицинська, охорона медицини, здоров'я, медицинська робота, лікарів повинна бути, освіта повинна бути нормальна, культурне у дітей, дозвілля. Культурне життя. І звужуємося ще цю ситуацію. Повинно бути тепло, вода, каналізація, вуличне освітлення і спокій. Так? Що людина, наприклад, батьки не повинні переживати, що дитина там, наприклад, запізнилася вже ніч, що дитині буде все нормально, що ніхто нічого не прицепиться. Що якщо, наприклад, там жінка йде вечором по вулиці, то повинні бути всі члени сім'ї спокійні, що вони не падуть, там, вибачте, не вирвуть сережки з м'ясом, як це буває і це є, так? Що нема в нас торговців наркотиків, що в нас все нормально. От що повинен чим займатися міський голова? Тобто я так підсумую, що ми організовуємо свою об'єднану громаду, фактично, ким ми і станемо так, після виборів. Так, що так. Ми громада, щоб ми це усвідомлювали, так? Що ми повинні усвідомлювати, що ми обираємо депутатів і обираємо міського голову не просто так, а обираємо для себе. Я дякую вам, Олексію Григоровичу, за такий об'ємне інтерв'ю, вашу оцінку подій і поради смілянам. Я гадаю, що вони все ж таки дослухаються і свій вибір будуть робити свідомо вже на виборах. А наразі все ж таки сподіваюся, що міські депутати, міський голова теж, ну, можливо, дослухаються, можливо, і своїм розумом дійдуть, знайдуть порозуміння, і у цей колапс ми припинимо у Смілі і буде рухатись все в нормальному робочому режимі. Всього найкращого. Дякую вам. Дякую. До побачення.